Йде зараз змагання двох пропозицій. Одна громада просить з'єднати автовокзал із ювілейним. Інша громада просить зв'язати північний із ювілейним. Оскільки ми очікуємо все-таки прибуття дуобуса, про який йде вже мова трохи більше одного року, то цей дуобус буде курсувати по вулиці Євгена Коновальця Волинської дивізії і зв'яже з мікрорайоном Північний. А рух розпочнемо від автовокзалу до ювілейного без заїзду до заводу високовольтної апаратури.